Виготовлення конфітюрів, пастили, хлібців і фріпсів, фруктових чипсів, було основним у малому бізнесі запоріжанок Ганни Дондик і Наталії Фименко. Від початку війни жінки одразу визначилися, що робитимуть далі. Відразу почали працювати, буквально на третій день, вже коли змогли потрапити в це приміщення, вже почали працювати. Сенс нашого життя став цю війну не панікувати, а робити. І тому народився цей переможний набір, народилися ці супи. Кремовий виходить суп. Його можна вживати зараз, але ми готуємо супи в сухому вигляді, в порошці. Тому треба висушити і зробити порошок, але смак буде той же. І отакі бідони ми розливаємо масу. Ми завантажуємо сушилки наші. По 14 бідонів можна ставити, можна більше, але ідеально це 14 бідонів. Закривається кришкою і включається для сушки. Починає робити сушилка, ставимо на температуру 45 до 50 градусів і цей суп сохне 18-19 годин. За власними рецептами, окрім сухих супів і складників переможного набору, жінки готують сухий борщ. Зі 100 грамів такої суміші можна приготувати 3-3,5 літри густого українського борщу. То ми висушуємо капусту, вона зменшується, і всі овочі, десь в 10 разів всихає. Тобто беру 20 грамів, це 200 грамів капусти, моркву. Висушили до такого структури такої сухої і бурячок. Цибульку ми намагалися висушити нашу, але вона, наскільки має багато цукру, що вона чорніє під час сушки, тому ми купляємо також у українських продавців спецій, але це індійська цибуля. Картоплі немає, бо вона, коли її сирою сушиш, вона чорна. Коли її вареною сушиш, вона перетворюється в камінь. Це дуже такий зручний продукт не тільки для фронту. Тому що ми почули таку фразу, що добре заморожувати. Ми звикли заморожувати, ми звикли консервувати. Але ж, наприклад, заморозка – це зараз ненадійно. Тому що відключили електроенергію, це все потекло, пропало і все. Що зараз дуже добре все висушувати. Під час війни малому виробникові важко виживати, говорять жінки. Не приховують, що часом і самі звертаються по допомогу до людей. Попри це, Ганна і Наталя сповнені надії, що зможуть зберегти свій бізнес і надалі підтримуватимуть наших захисників і всіх, хто потребує допомоги.